До нашої студії сьогодні завітав Гліб Головченко, президент міжнародного конкурсу шкільних медіа, секретар Національної спілки журналістів України, заслужений журналіст України. Доброго ранку. Доброго вітаю ранку. Вас в нашій студії. Отже, конкурс шкільних медіа вже 21-й етап, ну, вже 21-й міжнародний конкурс. Що це за конкурс, хто бере участь, які роботи? 21-й міжнародний конкурс шкільних медіа зібрав найкращих юних кореспондентів країни сьогодні тут на Миколаївщині, і сьогодні о 14-й годині відбудеться церемонія нагородження. Ми узнаємо, яка буде краща газета, яке буде краще шкільне телебачення, яке буде краще шкільне радіо, який шкільний інтернет-видання. 22 номінації, 26 переможців. Всього на конкурсі цього року 2032 заявки, а у нас з вами понад 200 гостей протягом цих днів працює, знайомиться з Миколаєвим, спілкується один з одним. Вчора голова Державного комітету по телебаченню і радіомовленню Олег Ігоріч Налівайко відкрив 10-й ювілейний юнкорівський зльот, а сьогодні вся країна очікує на те, хто же буде переможцем міжнародного конкурсу шкільних медіа. Які роботи представляють учні? Що досить це? Різні. На сьогоднішній день ми маємо насправді величезну кількість. І от вчора якраз були презентації редакцій шкільних медіа. Це і друковані газети, це і шкільне телебачення, це і шкільне радіо. Високий рівень і дуже круті хлопці та дівчата. Ну, вони найкращі, тому зібралися тут у нас з вами. Слухайте, от цікаво мені, от, знаєте, ми дорослі, так, журналісти, і наскільки доросла журналістика, можливо, відрізняється від дитячої? Чим відрізняється їх бачення, там, світу? Ну, ви знаєте, ну, не дуже незручне питання от по роках, та, тут, але я бачу, що ви молода журналістка, а якщо говорити 21-й міжнародний конкурс, що це 21 рік, то я вам відверто скажу, що ці діти дуже швидко стають дорослими журналістами. Про що ми будемо говорити з ними? Ми будемо говорити про відповідальну журналістику, тому що на сьогоднішній день дуже важливо, та, щоб ми всі, і дорослі, і діти, розуміли, що без відповідальної журналістики ми не побудуємо країну. Да? І сьогодні оця відповідальність, вона не залежить від віку. Слухайте, добре, цікаво. Таке, на жаль, не було такого конкурсу, або я не взяла участь, коли я ще вчилася. От мені цікаво, діти ось так, а наскільки вони хочуть брати участь, от вже знають про цей конкурс, вже 21 рік існує, наскільки зараз це популярно серед школярів, і, можливо, що воно дає їм далі, що от взяли участь в конкурсі, показали свої таланти, чи йдуть вони далі, чи розвиваються? Ну, ви розумієте, що якщо 2032 заявки, а обираємо для того, щоб вони взяли участь безпосередньо 200, то це більше, ніж популярність. Да? Національна спілка журналістів України багато приділяє уваги взагалі роботі з молоддю. І це якраз от відповідь на ваше запитання. Сьогодні ми маємо дві великих реформи в країні. Це реформування комунальних і державних ЗМІ і реформування суспільного мовлення. Так що я думаю, що вони прийдуть працювати в тому числі і в реформовані засоби масової інформації. І ми з вами їх дуже швидко побачимо, тому що насправді, щоб ми з вами розуміли, колись маленькою дівчиною приїхала до Миколаєва Соня Кошкіна, да, тобто теж виросла з юнкорів. Тому величезна кількість сьогоднішніх журналістів виросла саме з юнкорів. І ми вчора якраз згадували з дорослими. Сьогодні до нас приєднається перший заступник міністра інформаційної політики Артем Біденко для вручення номінації. Ми також побачимо сьогодні першого секретаря Національної спілки журналістів Ліну Кущ. І ми будемо мати представників Міністерства оборони, Міністерства закордонних справ. Ми маємо переможців серед іноземних делегацій. Цього року це Греція. Так що, щоб ми з вами розуміли, що ми і для величезної кількості країн також розпочинали ці шкільні рухи. А відбувалося це тут все в Миколаєві.
вибрати? Ну, от 2300 заявок, так, я правильно зрозуміла. 200 мають вибрати. За якими критеріями проходять все ж? Ну, ви знаєте, величезна робота журі, да, а потім з цих 200 треба обрати 26 переможців. Так? Вже колосальна робота просто, так. Так що це дійсно, от якраз голова журі Олег Ігоревич Налівайка вчора завершував роботу, тому ми вчора говорили, що є тільки одна людина в країні, яка знає результати. Да? Тобто і от тут всі очікують на ці результати, тому що, уявляєте, для дітей яке хвилювання відчути, а яким же ти будеш сьогодні. Да? Тобто вчора ти був звичайним, а сьогодні ти вже надзвичайний юнкор. Ну, ми дуже приємно дивовані тим, що, як правило, коли переможці приїжджають до своїх міст, селищ, вони насправді потрапляють в дружнє коло наших колег, і ми якраз звертаємося і до обласних організацій Національної спілки журналістів України, щоб вони зустрілися, щоб вони поспілкувалися і знали один про одного. А от те, про що ви розповідали, то воно дуже цікаве. Я згадую, колись редактор одної районної газети розповідає про те, що в нього в місті немає взагалі юнкорів. Да, от він жалкується, що він. А я не витримав величезний заход і говорю, де ви знаєте, що з вашого містечка невеликого є одна газета, яка краще, ніж ваш район. Тобто перейдіть через вулицю і познайомтесь один з одним. Да? Так що от, насправді, для чого було створено свого часу міжнародний конкурс шкільних медіа? Для того, щоб діти країни мали можливість познайомитися, поспілкуватися. Тому що там найкращі потім поїдуть до найкращого табору «Молода гвардія», влітку буде фестиваль такий літній, да, щоб вони продовжили спілкування з дітьми країни. Так що тут от, ми маємо з вами можливість говорити, що Миколаївщина на ці три дня стає столицею юнкорівського руху. Це традиція. Слухайте, як круто. Добре, а коли наступний етап, наступний вже 22-й, ще не відомо, коли готувати? Це відомо, тому що остання п'ятниця квітня кожного року. Да. Тобто сьогодні нам треба говорити про те, що сьогодні червона доріжка, діти на лімузинах під'їжджають до червоної доріжки. До речі, так, я читала програму, діти на лімузинах, все як от дорослих, там червона доріжка, нагородження. Так що, я думаю, що буде можливість і дивитися. Ми якраз спільно з телеканалом ТАК ТВ, да, тобто і ПАТ НСТУ, інформаційна підтримка, дякую. Так що є можливість і в тому числі і побачити. Так що можна вмикати, дивитися і пишатися містом Миколаїв, що ми всі разом робимо щось корисне, в тому числі для дітей країни. Це круто. Сподіваюся, дітям це дійсно до вподоби. Я думаю, до вподоби дійсно, тому що багато заявок. Ви знаєте, і корисно я бачив для них. Вчора очі дітей, да, тобто, ну, такі сяючі і палаючі були презентації. Вони якби один одного знайомили зі своїм творчим доробком. Ну, фантастично. Круто, дякую вам. Нагадаю, що до нашої студії сьогодні завітав Гліб Головченко, президент міжнародного конкурсу шкільних медіа, секретар Національної спілки журналістів України, заслужений журналіст України. Дякую вам за таку інформацію. Думаю, дітям дуже корисно про це дізнатися і все ж і наступного року, і далі показувати свої вміння, і сьогодні теж продемонструвати. Дякую вам.